капене, ти велика людина. Так хвацько обдурити мого старого хазяїна і видурити в нього гроші, ну ніхто б не зміг краще, ніж ти. Тепер поспішу до свого юного пана, бо він надрешті допоможе своїй улюбленій коханій. Поспішу. Давай, давай, поспішай. Ех, Сільвестре. Ах, Скапене, я такий вдячний тобі за твої турботи. Яка ти чудова людина. Який я щасливий, що ти прийшов мені на допомогу. А, ось і ви. Я дуже радий, що зустрів вас, пане мерзотнику. До ваших послуг, паничу, але ви робите мені занадто велику честь. Що? Ви з мене ще й глузуєте? То я ж вас провчу! Ах, Леандре, стій! Ні, та ви не стримуйте мене! Заради нашої дружби, Леандре, не чиніть йому лиха! Паничу, що я вам заподіяв? Що ти мені заподіяв? Загонь його! Заспокойся! Ні, Охтаве, я хочу, щоб він зараз же покаявся перед нами в своїх ганебних вчинках. Так, так, негіднику, я все знаю. Мені оце тільки-но розповіли, яку ти встругнув зі мною штуку. Але я хочу, щоб ти сам у себе признався. Добре, якщо ви так вимагаєте, я розкажу. То я випив маленькі барильці іспанського вина, яке вам подарували цими днями. Як? То це ти, падлюко, випив моє іспанське вино? Так, паничу, дуже прошу вибачити. То це через тебе я так вигнав служницю, думаючи, що то вона. Так, паничу. Добре, я дуже радий, що довідався про це, але справа зараз не в тім. Не в тім, паничу? Ні, не в тім. Мені треба почути від тебе щось інше, набагато важливіше для мене. Але ж, паничу, я не пригадую, що б я ще міг зробити. Ти не хочеш говорити? Леандре, спокійніше! Добре, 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 добре. Тижнів зо три тому ви звеліли віднести мені маленького годинничка, одній циганочці, яку ви кохаєте. Я повернувся додому, вся одежа в болоті, все обличчя в крові. Я запевнив вас, що мене побили злодії і відібрали годинника. А насправді я прибрав годинника до своєї кишені. Як? То це ти поцупив мого годинника? Так, паничу, треба ж мені знати, котра година. Ох, і гарного ж я маю слугу, а? Я довідуюся зараз про дуже цікаві речі. Але я тебе питаю зовсім не про те. Не про те? От сто чортів. Але ж, паничу, це все, чим я завинив. Це все? Ну, годі вам, годі. Добре, в свій час я тобі все пригадаю. А зараз ти мусиш мені сказати, що ти там намолов моєму батькові про мене. Вашому батькові? Та я його ще в очі не бачив, відколи він приїхав. Як? Ти його ще не бачив? Так, паничу. І попрошу його самого підтвердити вам мої слова. Проте він сам мені сказав, що... З вашого дозволу, паничу, він сказав вам неправду. Пане! Пане! Я приніс вам новину. Дуже прикро для вашого кохання. Що ще таке? Оті ваші цигани вимагають з... Щось з Ірбінеттою сталося. Оті ваші цигани вимагають з... викупи за свою зарбінету за 2 години. Якщо ви не повернете тих грошей, які вони за неї вимагають, то втратите її назавжди. Як, за 2 години? Так, саме за 2 години. Господи Боже ж ти мій, що ж робити? Що ж робити? Скапене, допоможи мені з цим, благаю тебе. Ага, Скапене, допоможи. Тоді, коли мене потребують... Слухай, ну, я прощаю, прощаю тобі усе, о чому ти мені зізнався. Ні, не прощайте мені нічого. Краще закуліть мене своєю шпагою. Ні, краще ти поверни мені життя, визволивши мою кохану. Ні за що. Скапене, ну зроби для нього щось-небудь. Після такої образи, ця образа, до речі, лягла мені на серце. Каюсь, я винен. Ні за що, ні про що, так мене образити. Вилити падлюкою, шахраєм, негідником, мерзотником, а ще до того пориватися заколоти мене шпагою. Ну слухай, Скапене, ну ще раз, ну вибач мені. Ну, що, чого ти хочеш? Хочеш, я кинуся тобі до ніг. Ну ось, Скапене, глянь, я й на колінах. Ну благаю тебе, не покидай мене. Ну після цього, Скапене, треба вже зглянутися на нього. Добре, встаньте. Іншим разом не будьте такий необачний. Ти обіцяєш допомогти мені? Треба подумати. Але ж ти знаєш, час не жде. Ось скільки вам треба? 200 пістолів. Так, добре. Ваш
вашого я уже обкрутив, хоч він і скупий страшенно. Справлюсь із вашим. Так, тільки мені потрібна буде невеличка допомога. Так, скажіть вашому Сільвестрові, що я його чекаю тут. І нехай він... Поспішайте, сеньоре Октаве. Так, а ви, сеньоре Леандре, швидше йдіть звідси, бо он же сеньор Аргантиде. Так безглуздо себе поводити, бо зна з ким зв'язатися. Ой, молоде та зелене. До ваших послуг, пане. Доброго здоров'ячка, Скапене. А ви, я бачу, все своїм сином собі голову сушите. Мушу тобі признатися, це мене дуже засмучує. Я оце тільки-но радився з адвокатом, як розірвати шлюб мого сина через суд. Якщо ви тільки мені вірите, пане, то треба якось по-інакшому полагодити цю справу. Ви ж знаєте, що таке наші судові процеси. У таке болото влізете, ще й з головою заховаєтесь. Та я й сам це добре бачу. Але ж який інший шлях? Мені здається, я його знайшов. Оце, зустрів я брата тієї дівчини, з якою ваш син одружився. Той брат такий хоробрий, ну, голову різь та й годі. Вбити людину для нього все одно, що кухлик винця випити. Але я пояснив йому, як вам легко буде розірвати той шлюб, посилаючись на підтримку правосуддя, який візьме до уваги і ваші зв'язки, і ваші гроші. Кінець кінцем, я його так обкрутив, що він згодився розірвати той шлюб. Звичайно, якщо ви дасте йому грошей. А скільки йому треба? Ой, він спочатку запросив страшенно багато. А скільки? Ой, наче з глузду з'їхав. Та все ж таки. Менше як за 6 або 5 сотень пістолей він і говорити не схотів. Щоб йому 5 або 6 сотень лихоманок по 4 дні кожна. Що він глузує з людей чи що? Я йому сказав те ж саме. Нарешті, після довгих балачок, ми ось на чому порішили. Зараз я маю їхати до армії, сказав він мені. Маю справити собі одежу і гарного коня до війська. А коня зараз менш як за 60 пістолів не купиш. Добре. Я дам йому тих 60 пістолів. А йому ще треба збрую і пістолети, а на це ще 20 пістолів піде. 20 то 60 то 80. То багато, пане. Ну добре, я й на те згоден. Йому ще, каже, для слуги кінь потрібний. А щоб за нього пістолів із 30 придеться дати. Що? Нічого я йому не дам, нехай ходить пішки. Пане! Ні! Ото нахаба. Ви хочете, щоб його слуга ходив пішки? Нехай ходить, як йому до вподоби, разом із своїм хазяїном. От, пане, чи варто балакати за такі дрібниці? Віддайте краще все, тільки не зв'язуйтесь з правосуддям. Я вас прошу. Добре, я дам йому ще 30 пістолів. Йому ще, каже, в'ючний мул потрібен, щоб... Що? Нехай іде під 3 чорти разом із своїм мулом. То вже занадто. Але ж, пане... Ні, я подамся до суду. Маленьке муленятко. Я йому навіть на осла не дам. Але ж поміркуйте. Ні, я краще позиватимусь. Ой, пане, погляньте, на що робиться по судах. Скільки там багато апеляцій та різних неприємних процедур. Вас засудять так, що ви не счуєтесь. Пане, почати процес – все одно, що засудити себе живцем на вічні муки. Гаразд! Скільки йому треба, щоб осідлати мулу? Так, пане, за мула, за коня для слуги, за збрую пістолети та на виплату невеличкого боргу своїй хазяйці він просить лише 200 пістолів. 200 пістолів. Гаразд. Гаразд! Поговоримо в суді. Але ж подумайте. Буду судитися. Ви не крадіться, будь-то. Хочу позиватися. Ой, та вам же для цього потрібні будуть гроші. Там за все треба платити. Віддайте краще ці самі гроші тому чоловікові, та й по всій справі. Ну як? 200 пістолів. А так ви ще й заробите. Коли ви дасте, скільки той просить, то у вас в кишені лишиться ще 150 пістолів. Та й позбудетесь усяких неприємностей.
Ні за що не дам аж 200 пістолів. О, а ось і той самий, про кого ми говоримо. Степане! Покажи мені цього гарганта, батько, хто ви? А навіщо він вам, добродію? Я тут оце довідався, що він хоче зі мною позиватися. Хоче розірвати судом шлюб моєї сестри. Ой, не знаю, що він там собі думає, але він аж ніяк не хоче заплатити вам 200 пістолів. Каже, смерть йому! Голову розтращу, черево проколю. Ну, нехай він тільки мені попадеться. Так відлупцюю, навіки скалічу, а там нехай мене хоч і живцем колотую. Але ж сеньор Аргант, він не з боягузів, і я певний, він вас ані трішки не злякався. Він кров за кров. Ех, де наша не пропадала. Якби він зараз був тут, я не вагаючись, притопнув би йому шпагу із живіт. А це що за чоловік? А це не він. Це не він. Може, один з його друзів? Ні-ні, навпаки, його запеклий ворог. Його запеклий ворог? Так, так. То ви, шановний, ворог цьому негідникові Адантові, чи не так? Так, так, запевняю вас. Присягаюся честь. Даю вам слово, що сьогодні ж визволю вас від цього негідника. Покладіться на мене. Але ж, добродію, в нашій країні заборонено будь-яке насильство. Мені нема чого втрачати. Але ж сеньор Аргант живе ж усіх заходів. Він має родичів, друзів і слуг. І вони всі допоможуть дати вам відсіч. Оцього якраз мені і треба. Ну що, давайте його сюди. З усією підмогою. Нехай їх хоч 30 буде. Я усіх їх переберу! Вперед! Спільніше! Начиняйтесь! Агов, пане! Ми не вони. Тепер і ви знатимете, як жартувати зі мною. Ну, ага. Ну, паскуда, попадеться мені. Ви бачили, скільки люті в цьому чоловікові? О, ну його к бісові. А вам? Я бажаю успіху. Скапене. Що скажете, пане? Я вирішив дати йому тих 200 пістолів. Ах, як я радію з цього, люблячи вас. Ходімо пошукаємо його. Гроші зі мною. А, пане, вам краще віддати гроші мені. Вам незручно буде йти до нього, коли ми запевнили його, що ви – це не ви. Так, це правда. Але ж я хотів би побачити, як я сам віддаватиму свої власні гроші. Тобто ви мені не довіряєте? Довіряю. Сто чортів, пане! Або я шахрай, або чесна людина. Щось одне з двох. І чи став би я вас дурити? Який мені інтерес? Так, шукайте собі когось іншого, хто б владнав вашу справу. Ладно, блин. Ні, пане, не довіряйте мені ваших грошей. Та блин. Не довіряйте, кажу. Хто його знає? Може, я хочу поцупити ваші гроші? Бери, я тобі кажу. І не сперечайся зі мною. О. Тільки гляди, маю спорогу. Ой, не турбуйтеся, я не такий вже є і дурень. Я чекатиму тебе вдома. Прийду, прийду. А як же? Ну що, скапене, чи ти зробив щонебудь, щоб допомогти мені у горі? Справа майстра боїться. Ось, сеньоре Леандре, ваші 200 пістолів. Ой, скапене, який же я тобі вдячний. І з твого дозволу я побіжу визволяти свою кохану. Так, так, біжи, швидше. Ех, ну, на що тільки не підеш, заради великого, щирого кохання. Ех.